Понеділок, 15-та в столиці і час новин на телеканалі «Київ». У студії Наталка Сопіт. Добрий день. Сьогодні Печерський районний суд розглядає питання про обрання запобіжного заходу екс-керівникові фракції партії регіонів Олександру Єфремову. Кілька десятків активістів під будівлею суду вимагають арешту політика. Нагадаю, Генпрокуратура інкримінує екс-регіоналу вчинення умисних дій з метою зміни меж території України, сприяння у створенні терористичної організації ЛНР та заволодіння майном «Луганськвугілля». Наразі у судовому засіданні оголошено перерву. І далі до новин зі Сходу. На жаль, маємо сумну звістку із зони проведення АТО. За минулу добу один український військовий загинув, шестеро отримали поранення, повідомляють в адміністрації президента. Проросійські найманці 85 разів обстрілювали позиції Збройних сил України, найбільше на Донецькому напрямку. Протягом 2,5 годин по Авдіївській промзоні бойовики випустили 20 мін та понад 80 артснарядів. Працювали крупнокаліберні міномети та гармати противника, розгорнуті на 2 різних позиціях – у Яковлівці та Донецькому аеропорту. У 2-й половині дня активні бойові дії розгорнулися під Горлівкою та Донецьком. Після 16-ї години ворог почав стрілянину з мінометів, і це тривало до пізнього вечора. Також під Авдіївкою окупанти знову застосували ствольну артилерію калібром 122 мм. Всього минулої доби на Донецькому напрямку зафіксовано 37 ворожих обстрілів, 14 із них із важкого озброєння. Завтра у тестовому режимі у столиці запрацює система «Зелена хвиля» на 2 маршрутах – вулиця Велика Васильківська – Саксаганського та вулиця Жилянська – Антоновича. Для безперервного руху за цими маршрутами водіям необхідно дотримуватись швидкості 35-45 км на годину. Нагадаю, місяць тому столичні світлофори запрацювали у режимі «Зелена хвиля» на ділянці бульвар Шевченка, бульвар Лесі Українки, вулиця Кіквідзе. Тут фахівці продовжують вивчати транспортні потоки та вносять необхідні корективи до роботи світлофорів. У «Київдорсервісі» зазначають, що з впровадженням режиму «Зелена хвиля» пропускна спроможність на цьому маршруті зросла на 10%. Замість тротуару і зеленої зони – незаконний базар. Пішохідні алеї на площі Космонавтів перетворилися на торгові ряди. Тут овочі, м'ясо та молочка – все лежить долі. Проти такого безладу місцеві жителі, вони влаштовують чергування, щоб не пустити торговців на вже насиджені місця. Що з цього вийшло, бачили і наші журналісти. Кілька днів тому пройти цим тротуаром було не просто. Людне місце з десятками торговців. Словом, справжнісінький базар. Повернути пішоходам пішохідну зону допомогли місцеві мешканці. Проводять чергування. Як тільки ми підемо, як тільки тут підуть, вони зразу з'являються тут. Чому вони не хочуть йти на ринок, коли у нас рядом він, я не знаю. Ще 2 дні прибирали, і прибрали, покрасили заборчик, але це ж тимчасова ситуація, ви розумієте? Перші торговці з'являються тут ще о 5 ранку і починають вивантажувати товар з машин. Їхній робочий день триває до пізнього вечора, а о півночі з місця починають вивозити сміття. Шум, крики, летить сигаретний дим у вікна, тобто відпочити не можна. Вночі починають прибирати комунальщики, починають прибирати після цього базару, а тут таке коїться, що страшно глянути. І з 12-ї години ночі до 1:30, значить, тут шкребуть лопатами по асфальту, тут їздить машина, яка збирає, значить, там ці ящики. Хоч більшість торговців, завдяки мешканцям та інспекторам благоустрою, пішли з площі Космонавтів, на розі Чоколівського бульвару та вулиці Антонова несанкціонований ринок залишився. Документів на продаж і сертифікатів на якість продуктів немає, так само, як і холодильників. Поруч із овочами і фруктами проти сонця лежить рибка і м'ясо. Торгуємо, чим попало, виживаємо. Виживаємо, дівчатки, виживаємо. Якщо б у мене пенсія була така, щоб я могла лягти після мікроінсульта полікуватися, я б сюди не їхала, не з м'ясом, а я б сиділа. Ви зарабатуєте на лічення, я так поняла? А на що зарабатувати? Прохання від мешканців піти з тротуару продавати на ринок торговці ігнорують. Ба більше, діалог з мешканцями переростає у словесну суперечку. Отакі ще з дому, воно вийде і починає тобі говорити, що їй важко пройти. А мені не важко? А їй не важко? Ви гляньте на цю людину. У нас 17 гривень. Ви робите протизаконне дійство. Про
прошу обратить внимание и сделать какие-то законы, чтобы этих людей, которые так себя ведут, могли наказать. А через те, що тут відсутні туалети, каналізація, продавці використовують двір дев'ятиповерхівки як вбиральню, розкажуть місцеві мешканці. Крім того, деякі торговці тару для молока беруть зі смітника. Ось на цьому відео, яке зняв житель будинку, жінка вибирає пластикові пляшки. Жінка, а скажіть, будь ласка, що це ви робите? Мені будинку треба солярку. Однак не солярка потрапляє у пляшки, а молоко, яке потім продають на цьому незаконному ринку. До речі, за словами місцевих, продукти впродовж дня зберігаються у цих машинах. Вздовж тротуару тут з десяток таких. Одну з допомогою поліцейських вдається прибрати. Ми власника знайшли, тому автомобіль не буде евакуйовано, буде перевірили документи водія, документи в наявності, номера також в наявності, складено постанову, винесено штраф. Я ще спеціально її заберу. Прибравши одну машину, проблему не вирішили. Тому ініціативні мешканці і надалі чергуватимуть на тротуарах біля свого дому. Люди запрошують долучатись до боротьби з незаконними ринками інших киян. Адже торговці з площі Космонавтів не пішли зовсім, а перемістились на кілька кварталів далі. Богдан Берненко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ». Завтра столичний мікрорайон Біличі тимчасово залишиться без газопостачання. Все через ремонтні роботи. Зокрема, на проспекті Паладіна замінюватимуть аварійні засувки на магістральному газопроводі. Роботи триватимуть з 8 ранку і до 8 вечора. На цей час «Київгаз» змушений тимчасово припинити постачання блакитного палива у понад 800 будинках мікрорайону Біличі. Також можливе відключення газопостачання у селі Катеринівка Київської області. Детальний перелік адрес, які залишаться без газу, можна знайти на сайті КМДА. Уже сьогодні абітурієнти дізнаються, чи вступили вони до бажаного вишу. Інформацію можна побачити в особистих кабінетах уступників та невдовзі на сайті «Вступ.Інфо». Цьогоріч в українських вишах було 83 тисячі бюджетних місць на бакалаврат. Найбільший приріст державного замовлення відбувся у Львівській політехніці та університеті Шевченка. Оцінити, скільки з них зайняли абітурієнти, Міністерство освіти зможе лише після того, як вступники додадуть оригінали документів. Абітурієнти отримали рекомендацію за одним місцем, так? За однією з заяв, на яку вони подавали. Так? Одну з заяв вони подали, одна з них отримала рекомендацію за найвищим доступним для них пріоритетом. І тепер вони повинні принести оригінали документів до університету, якщо вони готові туди йти навчатися. І тоді ми будемо бачити, власне, яким чином виконано держзамовлення. Ось про такі події встигаємо розповісти цієї години, а далі одразу після нашого випуску ефір продовжить Альона Горяча з програми «Громадська приймальня». А про що йтиметься далі, зараз почуємо. Привіт тобі, Альонка. Розкажи, будь ласка, на кого з гостей чекаєш і яку тему будете обговорювати? Вітаю тебе, Наталко. До цієї частини традиційно завітає до нас депутат Київської міської ради. Сьогодні це буде представник депутатської фракції «Солідарність» пан Олесь Маляревич. Майже всі жителі міста Києва, а власне особливо жителі масиву Русанівка, знають цього депутата, тому ми чекаємо вже телефонних дзвінків саме з цієї частини міста. Русанівка, запрошую вас активно долучатися. Також будемо обговорювати питання бюджету столиці, тому що пан Олесь є першим заступником голови постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Наскільки ми знаємо, до бюджету у нас було внесено зміни, тому про це будемо говорити також обов'язково. Запрошую всіх долучатися до нашої розмови. Наталко? Дякую, Альона, за анонс і за запрошення. Отже, долучайтеся до обговорень цікавих тем з Альоною Горячою і її гості. А щоб бути у курсі найактуальніших подій спорту, залишайтесь просто зараз з Русланом Свіріним. Я ж на вас чекатиму за 2 години з оновленим випуском СТН. Не прогавте. Вітаю вас, шановні друзі! В Олімпійському селищі у Ріо-де-Жанейро був урочисто піднятий український прапор. У церемонії взяли участь президент Національного олімпійського комітету і олімпійський чемпіон Сергій Бубка, посол України у Бразилії Ростислав Троненко, шеф місії української делегації, призер Олімпійських ігор Ніна Уманець, а також спортсмени і тренери, ті, що вже перебувають у Ріо. Олімпійці приїздять на ігри партіями. Найближча делегація, збірна з легкої атлетики, відлітає сьогодні вночі. Телеканал «Київ» планує її проводжати.
Після того, як прапор піднято, залишилося одне нез'ясоване до відкриття ігор важливе запитання. Хто буде прапороносцем на параді відкриття? Його прізвище планують оприлюднити завтра. Трьома матчами у неділю завершився другий тур в українській футбольній прем'єр-лізі. Дніпро вдома не зміг обіграти сусідів з Кам'янського. У Львові «Динамо» двічі розписалося у воротах «Карпат», дубль на рахунку Ярмоленка. Олександрія частково реабілітувалася перед своїми прихильниками за провал у Єврокубках, перемігши Ворслу. Після двох турів команд, що не втрачали очок, залишилося дві. Як не важко здогадатися, це «Шахтар» і «Динамо». Далі компактними групами йдуть Дніпро і Зоря, в активі яких по 4 очки, і Ворскла та Олександрія, що набрали по 3 пункти. Національна чоловіча збірна України з баскетболу розпочала другий ігровий етап підготовки до кваліфікаційного турніру «Євробаскета-2017». Підопічні Євгена Мурзіна на виїзді зіграли два контрольних спаринга зі збірною Німеччини. Перший поєдинок у Вюрцбургу зібрав повні трибуни. Свято своєю присутністю прикрасив гравець НБА легендарний Дірк Новіцький, який, щоправда, оголосив про завершення кар'єри у збірній. Попри шалену підтримку, господарі поступилися. Українці самовіддано діяли у захисті, а лідерські якості в атаці за відсутності Фасенка, Кравцова і Корнієнка зміг проявити Олександр Мішула. Він став найрезультативнішим гравцем першого матчу, набравши 22 очки. У підсумку збірна України перемогла 83-77. Другий матч відбувся за зачиненими дверима і приніс перемогу господарям 54-62. Попереду підопічних Євгена Мурзіна ще 9 товариських матчів перед стартом Євроквалифікації до Євробаскета, який відбудеться 31 серпня у Києві матчем з болгарами. Гравці вважають, що цієї кількості спарингів цілком достатньо, аби зігратися. Ми проводимо багато часу на тренуваннях, тобто у нас кожен день тренуванки. Ну, є вихідні, звісно. От, і ми на тренуваннях зіграємося, плюс і на іграх. І тобто, я вважаю, от ми почали тренуватися, у нас до офіційних ігор там ще місяць є. Я думаю, за це час ми взагалі станем как одной семьей, можно сказать. Сейчас надо посмотреть, кто что может, какая защита проходит, какое нападение у нас проходит. А дальше уже потихоньку, по-моему, в 10 числах у нас турнир в Грузии, уже надо будет более-менее как бы смотреть, ну, видеть игроков, собирать состав на квалификацию. На цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.